У Венесуелі новий спосіб подолати економічну кризу і обійти санкції США. Там вирішили запровадити власні електронні гроші. Хто про це оголосив і яка криптовалюта зараз найбільш популярна у світі, розповість Вікторія Череп'юк. У Венесуелі буде своя криптовалюта «Ель Петро». Створити її вирішив президент Ніколас Мадуро. Цифрова валюта, твердить, допоможе здолати фінансову кризу і боротися із американськими санкціями, які не дозволяють країні переводити гроші через міжнародні банки. Венесуела вже невдовзі запровадить нову криптовалютну систему. Як і звичайну валюту, її підтримуватимуть із резервів нафти, газу, золота й алмазів. Це допоможе країні досягти фінансової незалежності та наблизитися до нових способів фінансування економічного та соціального розвитку. У світі близько тисячі видів криптовалют, а біткоін міжнародні оглядачі вважають найвідомішим. Електронні гроші минулого тижня офіційно визнали у США. Спеціальна комісія дозволила торгувати на біржах. Після цієї новини курс біткоїна досягнув майже 12 тисяч доларів, але згодом трохи опустився. З початку року вартість біткоінів зросла більш ніж на 1000%. У світі вже з'явилися перші біткоін-мільярдери. Американці – брати-близнюки Вінклос. 4 роки тому вони купили 1% біткоїнів світу. Саме вони заснували перший обмінник для продажу і купівлі криптовалюти. Біткоін у простому розумінні – це цифрова версія золота. Відмінність лише в тому, що його неможливо підробити. Це онлайн-гроші, якими можна здійснювати фінансові операції по всьому світу. Вони дозволяють проводити їх анонімно. Біткоїни можна надсилати комусь так само легко, як імейл. А ось колишній головний економіст Світового банку та нобелівський лауреат з економіки Джозеф Стігліц виступив проти біткоїна. Такі гроші, мовляв, надто ризиковані. Біткоїни стали такими популярними завдяки можливості обходити закон і відсутності контролю. Мені здається, цю валюту мають оголосити незаконною. Вона схожа на бульбашку, яка приносить людям дуже багато гострих відчуттів. Валюта то дорожча, то дешевша є, тому нинішня цінність біткоїна базується на очікуваннях, скільки він буде коштувати завтра. Біткоін розробили 2008-го, тоді у світі саме почалася фінансова криза. Спочатку журналісти пропускали, електронні гроші створив японський винахідник, але згодом це спростували. Тиждень тому стажер компанії SpaceX заявив, цифрову валюту розробив винахідник Ілон Маск. Утім, і Маск все заперечив. Нині ж одна монета коштує більше як 10 тисяч доларів. В Україні ж криптовалюту не вважають платіжним засобом. Це пояснення від Нацбанку. Утім, у парламенті вже зареєстровано законопроект про обіг електронних грошей. Вікторія Череп'юк, новини на Першому.